Цієї суботи у Краматорську пройде хада «Донеччина за чесні вибори президента України». Ініціювали її політичні партії та громадські організації Донецької області. На брифінгу у Краматорську представники чотирьох партій, що анонсували захід, зазначили, що він не агітаційний, та організовують його, аби не допустити можливих фальсифікацій на виборах 31 березня. Долучитися пропонують усім охочим. Ми збираємось провести цей захід про чесні вибори, поговорити з народом, звернутися до народу, пояснити людям, які є, взагалі існують способи фальсифікації виборів, пояснити людям якісь засоби запобігання цим фальсифікаціям, яким чином громадяни зможуть діяти, куди звернутися, якщо побачать такі факти. Митинг «Хада» буде рушити з 23 березня 2019 року в місті Краматорську о 15:00 від перехрестя вулиці Паркова та Академічна, вхід у парк Ювілейний, до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, де ми зможемо разом поспілкуватися, провести обмін думками і, можливо, познайомитись і об'єднатися для того, щоб 31 березня вибор був чесний, вибор був гідний, вибор був такий, який оберуть люди Донеччини, які оберуть громадяни України, а не оберуть ті, хто буде фальшувати вибори.